Mama, nesse palo de raça. Eu vou chegar, nós vendemos o Чекали їх додому, особливо рідні. Я хочу сказати, що так, як ці останні дні, Закарпаття затамувало подих і об'єдналося в очікуванні наших закарпатських хлопців. Проблем було багато, але спільними зусиллями закарпатської громади, в першу чергу, наполегливості рідних, треба сказати, які дуже хотіли бачити своїх чоловіків, своїх братів, своїх синів. Вдалося багато, вдалося те, що хлопці сьогодні тут.